Коли дорогою їде карета швидкої чи пожежний автомобіль із увімкненими проблисковими маячками синього кольору, інші учасники руху повинні знизити швидкість та прийняти вправо. Якщо ввімкнений світловий сигнал червоного кольору, з'їхавши вправо водії, зобов'язані зупинитися. Але таких вимог правил дорожнього руху дотримуються не всі. Пропускають, але більшість не пропускають. Що треба напружувати себе, щоб проїхати. Замітно, що це ніхто не звертає уваги на таке швидка, не швидка, нема різниці. Слова водія швидкої підтвердила проведена Державтоінспекцією області операція «Спецсигнал». Незважаючи, що попереду карети швидкої медичної допомоги також їхав автомобіль ДАІ, на світлові маячки реагували не всі водії. І з ними державтоінспектори проводили профілактичну бесіду та складали адмінпротоколи. Були й такі водії, що порушення зі свого боку не визнавали. Далі справа йде в ДАІ і йде на виконавчу службу. Водій в даному випадку від підпису пояснення протоколу відмовився, від копії протоколу постанови теж відмовився. Операцію «Спецсигнал» Державтоінспекція в Україні і на Тернопільщині, зокрема, проводить постійно. Така профілактика, кажуть в обласному управлінні ДАІ, є дієвою. Втім, належні висновки роблять далеко не всі водії. Звертаються і з швидкої допомоги, і пожарна, і рятувальні служби. Говорять, що коли при виїзді десь на будь-які події, водії абсолютно не реагують. Це спричиняє те, що вони буває затримуються, а буквально кожна хвилина для людей, це воно виходить, це є честь життя. В зв'язку з тим ми проводимо і такі заходи і будемо їх проводити часто. До тих пір, по крайній мірі, доки люди самі зрозуміють, що це необхідно, в першу чергу для людей, не для Державтоінспекції. За ненадання безперешкодного проїзду автомобілям із увімкненими проблисковими маячками в Україні передбачено штраф від 510 до 680 гривень.